Створений в Америці. Я з банди гадюки. Банда майамські змії. Я маю оригінальність, стиль, енергію. Удосконалений. Кориці тепер найкраще. Усім світом. Це кінець. Команди з Америки не перемагали у змаганнях вже 15 років. Але один виступ здатен змінити все. Тренуй мою команду. Я ж баскетболістів тренував. Ти маєш талант, це найголовніше. Вітаю, джентльмени. Це ваш дім на наступні 3 місяці. Що це за місце? Колишня колонія для малолітніх. Мама була права. Вона завжди казала, що я дограюся. Початок о 6-й. О 6-й, блін! Запізнився на хвилину. До побачення. Не подобаються ці правила? До побачення. Тренери! Хто буде ставити мені всякі дурні запитання? До побачення. Вони змагались між собою. Я тебе приб'ю! Досить! Ти вигнав одного з найкращих брейкерів? Він був найкращий. Але є інший шлях. Купа людей – це ще не команда. Ти мені заважаєш! Тепер ще раз. Нам потрібен хореограф. Знайди мені профі. Це ж дівчина. Ви ж хотіли профі? Даси приватний урок, кисі! Хлопці не цікавлять. Цікавлять чоловіки. Тому не варто навіть сподіватись. Цього року. Оце вже краще, народ! Це вже не ті хлопці, які увійшли сюди у перший день. Класно бути в команді. Ще й як, тренере. Те, що змінило їх. Порвіть цю сцену. Зробило їх непереможними. Німці, французи. А, дивіться, це корейці. Чемпіони світу. Тепер нам лишається тільки одне. Повернути перемогу Америці. Sometimes gotta close my eyes just to open my soul. And tonight is the night I got a feeling that I'm about to act a fool. Битва року у 3D з 12 грудня у кіно.